На тлі росту популярності нашої професії збільшується і кількість назв, якими нас з вами описують. Ведуться постійні дискусії, яка назва що означає та яка підходить найкраще. Дехто вважає себе UX-дизайнером, хтось UI/UX, а одна з найбільш популярних нині назв – це Product-дизайнер. То в чому різниця? Я Надя, і це мій канал UX-тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Ще 10 років тому під поняттям продакт-дизайнер скоріше мались на увазі дизайнери, що створювали фізичні продукти. Наприклад, лампи, меблі, радіоприймачі, телефони, тобто всі види промислового дизайну. Проте потім почала швидко зростати популярність компаній, що працюють за моделлю SaaS – Software as a Service, або програма як послуга. Якщо узагальнити, то це всі компанії, що працюють в інтернеті та пропонують свої послуги по підписці. Наприклад, Google Doc не треба купляти собі на диску та скачувати на комп. Це хмарне рішення, яке доступне з будь-якого девайсу. Google Doc та всі інші SaaS-рішення – це теж продукти. Тому і дизайнерів, які працюють над ними, стали називати продуктовими дизайнерами, тобто тими, хто працює над продуктом. То чим тоді відрізняється UX-дизайнер від продакт-дизайнера? Тут існує декілька розповсюджених припущень та міфів. Міф перший. Начебто продакт-дизайнер – це вища щаблина розвитку UX-дизайнера або вища каста, куди потрапляє UX-дизайнер по досягненню просвітлення. Насправді не розглядайте продакт-дизайнера та UX-дизайнера як якісь рівні. Це не про те. Нема такого, що якась роль гірше, а якась краще. Все залежить від індивідуальних вподобань. Міф другий. Нібито продакт-дизайнер – це UX-дизайнер, у якого просто більше обов'язків. Як от UX-дизайнер фокусується виключно на потребах користувача, а продакт ще й на бізнесі, спілкується з стейкхолдерами, дивиться аналітику, розробляє метрики та проводить юзер-дослідження. Це теж неправда. Хороший UX-дизайнер теж все це робить. То чим вони відрізняються? Зазвичай продакт-дизайнер працює з вже існуючим продуктом, продовжує безкінечно його покращувати, оновлювати та створювати новий функціонал. Тоді як UX-дизайнер працює більшу частину часу з новими продуктами, розробляючи дизайн до їх запуску. Таким чином, середовище, в якому працює UX-дизайнер, переважно проєктне, де проєкти змінюються та закінчуються. Тоді як середовище продакт-дизайнера орієнтовано на безперервний процес, покликаний на постійне покращення та усунення проблем в одному й тому ж продукті. Ось і вся різниця. Спробуємо зробити порівняльну табличку. І так, твоя робота буде виглядати як UX-дизайнер – створення чогось новенького або редизайн існуючого, продакт-дизайнер – робота над вже існуючим продуктом, що розвивається, і постійне його покращення. Тому і користувачі будуть дещо різні. Для UX-дизайнера – нові користувачі, що ще не бачили продукт. Для продакт-дизайнера – вже існуючі користувачі, які будуть знайомитися з новими фічами та змінами. Тут важливо мати на увазі, що різка зміна інтерфейсу може викликати погіршення юзер-експірієнсу, тому що люди вже звикли до попереднього дизайну. Через це і виклики для дизайнерів теж будуть різними. UX-дизайнер – втілення різноманітних нових підходів для вирішення проблем користувачів. Продакт-дизайнер – довготривалі зміни, що перетворюють продукт в часі для забезпечення найкращого юзер-експірієнсу. З ким найбільше співпрацюють дизайнери? UX-дизайнер працює з проджект-менеджерами, які мають дедлайни та бюджет. Продакт-дизайнери працює з продакт-менеджерами, в яких є стратегічні завдання, вимоги і так звані фічер-реквести, тобто список необхідних покращень та удосконалень в залежності від цілей, які перед ними стоять. Це може бути, наприклад, досягнення якогось рівня продажів, задоволення клієнтів, зменшення відтоку і таке подібне. Якщо ти працюєш UX-дизайнером, то, скоріш за все, це буде дизайн-студія, агенція або компанія, яка працює за моделями аутсорс або аутстаф. Якщо ти продакт-дизайнер, то це, скоріш за все, продуктова компанія. Напишіть в коментах, яка роль вам сподобалась би більше. Підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, щоб нічого не пропустити.